Вітаємо! З цього відео ви дізнаєтеся про те, як відмінюються прикметники. Відмінювання прикметників. Прикметники відмінюються за родами і числами. Роди чоловічий, жіночий і середній. Прикметники також відмінюються за числом, тобто в однині, та множині. Прикметники відмінюються у відповідності з іменником, який ними описується. Коли іменник чоловічого чи жіночого роду у прикметнику не відбувається змін. Але коли іменник середнього роду, ми додаємо букву Т у кінці прикметника. Ось приклад. АІНРЕУБІЛЬ. Червоний автомобіль. У цьому прикладі іменник чоловічого роду, тому прикметник. Не змінюється. Ще один приклад. Айреу. Клокке червоний годинник. Ми бачимо в цьому прикладі, що іменник жіночого роду, тому змін у прикметнику не буде айтереут хюс. Червоний будинок. У норвезькій мові іменник айтхюс середнього роду, тому ставимо т у кінці прикметника, щоб стало ряут, червоне, а не ряу. Червоний. Тепер візьмемо приклад, де іменник стоїть у множині. Червоні автомобілі. Тут ми бачимо, що коли іменник у множині, ми додаємо е в кінці прикметника, щоб стало «реве» червоні, а не рев червоний. Пам'ятайте, що у середньому роді додаємо т, а у множині додаємо е. У цій таблиці ми розділили іменник на однину та множину. Якщо іменник в однині, він може бути чоловічого, жіночого або середнього роду. І як ми вже згадували раніше, прикметник не змінюється, коли іменник чоловічого чи жіночого роду, але додаємо т, коли іменник середнього роду. Коли іменник стоїть у «множині», ми додаємо букву Е. Кінці прикметника. Ось деякі приклади. Фін гарний. фін стуль гарний стілець. фінт хюс гарний будинок. Фіне стулар гарні стільці. Пен. Красивий. єнте – Красива дівчина. пент більде красиве фото. Пене єнтер – Красиві дівчата. Реу червоний. Айреу якке – червона куртка. Айтереут шарф червоний шарф, реуве біляр. Червоні машини. Чи пам'ятаєте ви, як відмінюються прикметники? Якщо ні, подивіться фільм ще раз. Дякуємо за перегляд!